Вітаю! На планеті Діджуз знов хороші новини. Ми запроваджуємо нову програму лояльності «Діджуз Дісконт». Існують різні способи заохочення абонентів. Наприклад, бонусні хвилини, СМС, екстра гроші, знижки на спілкування, які залежать від стажу та суми щомісячних витрат. Бувають також програми бонусів, що надають знижки на придбання речей, одягу, техніки тощо. Але ми пропонуємо дещо нове. Програму «Діджуз Дісконт» – це миттєві знижки на розваги і покупки. Відсьогодні телефон сім-картою «Діджуз» стає мобільною карткою знижок. Діджузівці по всій Україні отримають знижки на модний одяг, смачну їжу, музику, розваги та різноманітні гаджети завдяки «Діджуз Дісконт». Програма піклування «Діджуз» поширюється абсолютно на всіх абонентів «Діджуз», незалежно від мобільного стажу та суми щомісячного рахунку. Вона запроваджується, щоб збільшити переваги від користування «Діджуз». Ми турбуємось про те, щоб абоненти «Діджуз» отримували максимум не лише від мобільного зв'язку, а й від життя. Саме тому ми обрали зручний, сучасний формат «Діджуз Дісконт». Він дає абонентам широкі можливості вибору, залежно від стилю життя та вподобань. Усе просто. Є «Діджуз» – є знижка. Тож як скористатися «Діджуз Дісконт»? Це просто як перевірити рахунок. У магазинах і закладах-партнерах «Діджуз Дісконт» висітимуть плакати програми. Потрібно набрати на своєму мобільному телефоні команду «Зірочка 155 зірочка», код з плакату у торговій точці, решітка і натиснути кнопку виклику. У відповідь миттєво приходить повідомлення з сумою знижки – від 3 до 20%, а під час акції, можливо, і більше. Повідомлення необхідно показати продавцю перед оплатою покупки. Знижки діють у мережах кінотеатрів «Кінопалац», боулінгів «Вітамін», магазинів «Ало», «Євростар», «Села» та студіях «Засмаги Екватор» по всій Україні. Причому кількість точок, де діє «Діджуз Дісконт», постійно зростає. Отже, відтепер сімка «Діджуз» стає універсальною дисконтною карткою. Спілкування, музика, розваги і знижки «Діджуз» пропонує молоді найкраще. З вами була Антоніна Армашула, лідер молодіжного сегменту планети «Діджуз». Дякую за увагу!